Простір для дорослих і дітей, а ще місце зустрічі футбольних уболівальників. Такий пункт незламності зі спортивною атмосферою відкрили сьогодні біля стадіону імені Лобановського у Києві. Це ініціатива футбольного клубу «Динамо Київ» і кількох благодійних організацій. У часи, коли неможливо спрогнозувати навіть завтрашній день, такі пункти незламності, які ми сьогодні відкриваємо, на жаль, є невід'ємною частиною нашого життя. І, знову ж підкреслюю, що, на жаль, вони можуть дійсно стати у нагоді. Разом із нашими офіційними партнерами «Стелп» та Фундацією друзів України сьогодні ми відкриваємо брендовий пункт незламності футбольного клубу «Динамо Київ», у якому будуть вам завжди раді, якщо ви навіть не є вболівальником київського «Динамо». Конструкцію пункту у формі напівсфери розробили фахівці, які спеціалізуються, зокрема, на створенні модульних містечок та бомбосховищ. Перше, що ми зробили, це поселення для ВПО на Львівщині, в якому зараз проживає вже більше 150 людей, що втратили свій дім. Другими модульними конструкціями стали модульні бомбосховища, що ми розміщуємо в дитячих садках, школах та біля об'єктів критичної інфраструктури. І третя модульна конструкція – це якраз пункт незламності, який ми також будемо облаштовувати по всій Україні, де це потрібно. Цей пункт цілком автономний. Тут встановлено дизель-генератора, тому прийняти відвідувачів тут зможуть, навіть коли довго немає світла. Ще тут є дизельна пушка для обігріву. По-перше, цей пункт, як і всі інші пункти незламності, це місце, де люди зможуть зарядити свої телефони. Тут є високошвидкісний інтернет, тут є місце відпочинку, також тут запашна кава та чай. Він буде працювати так само, як у нас комендантська година, з самого початку до закінчення кожен день. За планами організаторів, пункт незламності слугуватиме ще й центром єднання фанатів спорту. Уболівальники зможуть переглядати тут матчі. Юні футболісти, які вже відвідали простір, у захваті. Хлопці, це як вам пункт незламності? Дуже гарний. Дуже добре. Будете сюди ходити? Так. Так. Вже незабаром тут влаштовуватимуть майстер-класи для дітей, зустрічі з гравцями і тренерами футбольного клубу «Динамо», а також проводитимуть благодійні акції на підтримку воїнів, які виборюють нашу свободу на передовій.